Європейську практику організації судової системи запроваджують в Україні. Процес оптимізації судів загальної юрисдикції розпочали наприкінці минулого року за указом президента. Так, на Дніпропетровщині замість 46 місцевих судів з'являться 19 окружних. Експерти зазначають, реорганізація жодним чином не вплине на якість здійснення правосуддя та доступ громадян до суду. Навпаки, в умовах оптимізації розвиватиметься електронний суд. До нього буде зручніше звертатися та отримувати інформацію. Нові суди почнуть роботу тільки після комплектації необхідної кількості штатних співробітників. Іншими словами, доки не запустять нові окружні суди, старі будуть працювати. В якості прикладу можу навести створення замість двох судів Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська і Ленінського районного суду міста Дніпропетровська, буде створений п'ятий окружний суд міста Дніпра. Він буде поширювати свою юрисдикцію одночасно на два райони. Вже вони мають нову назву, це відповідно Чечелевський район і Новокодацький район.